Зіновій Ковальчук займається бджільництвом уже 44 роки. Треба і любити. Зразу займався вуликами. Вулики то не інтересно, бо ну, немає. Є вулики то добре, але меду того нема. А потім я перейшов на такі вагони. Вагони чіпаю за машину, їду в ліси. В лісах добрий, настоящий мід. Учасник фестивалю із Хмельниччини показує свої різновиди меду. Павло Юрик розповідає, що для такого результату треба добре попрацювати. Такий мед, наприклад, як акацію, можна зібрати практично по всій Україні, десь більше, десь менше. Такого меду, як гречку, ні в Закарпатті, ні на Донбасі ми не зберемо. Його він збирається переважно на Поділлі. А є меди там інші, наприклад, є такі меди, які не зберуть на сході, це тут на Скарпатах. Є гірські меди. Потім, ну, ще може бути на Поліссі меди дуже гарний. Понад 100 сімей бджіл та кочуючу пасіку має сім'я із Дрогобича. Медом займаються 15 років. Ми ще маємо медові напої, які корисні, тонізуючі, наприклад, лимончело, то є все натуральне. І медовий бальзам, тут є дуже багато трав. Також ми поєднуємо і медові казиначки, і медово-прополісну конфетку, очищений мед. Значить, у нас є все. Все, що потрібно для здорового життя і для весь комплекс, який підходить людям для імунної системи. Мар'яна Страчук вже придбала мед. Цих запасів, каже, їй вистачить на місяць. Я купила травневий мед. Мені просто подобається смак, він ніжний і досить приємний. І також купила гречаний мед для мами. Він більш лікувальний. І також льодяники від кашлю для дітей купила. Володимир Пасічник сам займається бджолами. На меди Прикарпаття прийшов за досвідом. Я вже задавно займаюся. Подивляюсь продукцію медову, яка в них є, бо і сам маю вулики. Та й теж маю 10 сімей. Тобто і... ви розпочинаєте, що можна так, сказати? Так. І трошки, бачиш, я тут тренуюсь, бачу. Інтересуюсь, чим, як виробництво цих продуктів медових. Впродовж 3 днів у фестивалі повинно взяти участь більше 200 учасників, в тому числі з Польщі, Литви і Данії. Мета фестивалю – популяризація карпатського меду, натурального справжнього меду, по-перше, хочу наголосити, і популяризацію культури споживання меду. Оскільки по наших досвідах ми бачимо, що люди не можуть навіть розрізнити один сорт від іншого. Чим він корисний? Ми таким самим пропагуємо професію бджільництва. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич. Купили мед.